Оксана з дитинства тісно дружила з Іваном та Федором. І ще рік тому не змогла б комусь віддати переваги. Однак останнім часом їй більше симпатизував Федір, який невтомно увився поруч. Він був сином купця. Восени разом з батьком вони поїхали на торги у Крим. Мандрівників довго не було, але незадовго до Різдва повернулися в Межиріч. Купець привіз багато східних товарів, які вигідно продав напередодні свята. А Федір подарував Оксані дорогу турецьку хустку, примовляючи, щоб готувалася до зустрічі сватів, які вирушили з далеких країв. В розпал різдвяних свят в Острозькому замку готувалися до гучного весілля княжни. Тому чуткам про напад ординців ніхто особливо значення не надав. Про біду дізналися в день шлюбу, коли гінці повідомили страшну звістку про великі сили кримчаків та яничар, що рухалися у напрямку Межиріч-Остріг. Тоді й забіг Федір до Оксани. Він змальовував уявні картини їхнього майбутнього багатого життя. Наприкінці наголосив, щоб мрії збулися, йому необхідно пробратися до татарського табору та показати яничарам підземний хід, яким можна непомітно пройти до Межиріч. Оксана ж після півночі повинна зустріти їх на розвилці підземного ходу, інакше Федір лишиться у заложниках. Закінчивши розповідь, він пішов, навіть не перепитавши дівчини, чи вона згідна піти на такий крок. Коли молодиця залишилася на самоті, їй стало дуже гірко, що повірила і збиралася побратися зі зрадником. Не роздумуючи, вона розповіла все Іванові. Без зайвих слів вони зрозуміли, як діяти далі. До розвилки потаємного входу Іван підкотив барильце з порохом. Вночі, коли туди наблизились яничари, Оксана, згідно з умовним знаком, високо підняла свічку і різко опустила вниз, підпаливши гнота та відкинувши свічку у ворожий бік. Тоді ж Іван вхопив Оксану на руки, щоб якось врятувати, але чуда не сталося. Страшний вибух потряс стару Межирицьку фортецю. Там, де був підземний хід, залишилася глибока впадина. Наступного дня полки Василя Костянтина Острозького до обіду вщент розбили татарське військо. А межирічани від полонених дізналися про зраду Федора та подвиг Оксани.